Впровадження енергозберігаючих технологій та створення комфорту і затишку в будинку – це головні завдання новостворених ОСББ по всій Україні. Високу продуктивність в такій роботі показують і хуські об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, про що свідчать реалізовані проекти. Ця зустріч у нас не перша, позаяк ми провели дійсно підготовчу роботу і серйозну роботу щодо створення ОСББ, щодо реалізації окремих проєктів. Це живі кошти, якими ми покращили житло. І на сьогодні настав той момент, коли потрібно провести певні навчання, щоб підготувати, скажімо, правління і ОСББ до своєї самої важливої роботи. Це ведення документації, управління своїм власним житлом і житлом, яке є у комплексі, яке є, скажімо, як управлінцю передано, як ним ефективно управляти. І ці навчання повинні ми провести, щоб підготувати людей до цієї не менш важливої роботи, як створення матеріальних умов їхнього благополуччя, збереження, комфорту, утримання території і так далі. Специфіка роботи ОСББ та їх співпраця з органами місцевого самоврядування полягає у постійній інформаційній роботі, якою займаються відповідні регіональні центри. Так вже традиційна зустріч відбулася нещодавно у стінах Хуської міської ради. Проєкт Європейського Союзу і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, який називається об'єднання співвласників будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень, коротка його назва «Houses». Він почав діяти з вересня минулого року, і його мета якраз підтримати ОСББ, надати їм необхідну інформацію, пояснювальну роботу для того, щоб вони могли створити ОСББ і розвиватися свій потенціал. Вище згаданий захід, організований в рамках проєкту Європейського Союзу та ПРООН під назвою «Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень Houses». Як наголосив Іван Федько, часом саме подібні платформи допомагають вирішувати нагальні проблеми житлового фонду ОСББ. Основне питання це зараз ставиться відносно термомодернізації. Тому що зрозуміло, що житло, яке було передано, воно було у вкрай занедбаному стані. І якщо кожний у себе у квартирі, то власник, то вже сходу від клітки прилегла територія, всі комунікації, в тому числі і електро. Ну, якщо не вкрай жахливому, то можна сказати, в окремих випадках навіть в аварійному стані. Але це потрібно приводити до порядку. І одне із важливих питань ставилося термомодернізація, утеплення житла, приведення до порядку всіх комунікацій внутрішніх, але це процеси ще тривалий. Тому що потрібно приводити до порядку і самі щитові, розподіл електромереж і так далі. Тобто це іще роботи попереду дуже і дуже багато. Спільні проекти означають і спільні результати. Тому сьогодні міська влада зацікавлена у якомога більшій успішності ОСББ.